Цікаво те, що коли вже з'явилися більш сучасні трактори, я пропустив. Значить, під час Великої Вітчизняної війни, коли техніку забирали за Уралі всю, ви знаєте, забирали коров, свиней, залишали по 10 курей, то і техніку, сільгосптехніку, заводи, вивозили все. Звичайно, люди не хотіли віддавати. А Іван Пилипович, він так любив цього трактора, він його просто не мог віддати. За це він мог попасти під трибунал. Але він відігнав цього трактора в посадку, розібрав з одною жінкою, вони крупновузлову розборку зробили, викопали таку траншею, туди зложили, гілками накрили і землею прокидали. Поки була окупація, до 1943 року, коли зворотня ситуація сталася, радянські війська прогнали німецькі, то Іван Пилипович достав цього трактора, зібрав і обробляв землі не тільки нашої сільської ради, а й сусідніх сел. Тим більше, що техніка не поспівала, розумієте, звідти. Ось.